Цей шанований, енергійний і надзвичайно скромний 87-річний чоловік зізнається, що ніколи не страждав зайвою повагою до себе, а будь-яку життєву ситуацію вирішує з гумором. Його гасло – «Я не живу спогадами, я живу мріями». Бачити Україну вільною і самодостатньою – його головна мрія. Він уже багато для цього зробив, а сьогодні не довіряє ні владі, ні опозиції. Він переконаний, молодь змінить Україну. Наступна мрія – пожити ще кілька років, щоб це побачити. Покоління, на яке Богдан Гаврилишин покладає великі надії, сьогодні здобуває освіту. Їх успіх залежить не лише від мудрих книг і досвідчених професорів, але й від атмосфери під час навчання. Дуже важливо є теж, яка є атмосфера в університеті, які є спілкування з кимось між, ну, дуже важливо, між ректором, не тільки професором, але студентами. Чи там є, значить, ну, яка атмосфера це. Чи там є, значить, якийсь певний ентузіазм, там є певний динамізм, там є, значить, усмішки, значить, що то одним словом, що відбувається, що вони повчитися, то треба з великою приємністю. Вчитися, це не повинна бути мука. Для мене це ніколи не тільки був мутика, то свого так, як майже гра. Йому важливіше було, що сьогодні після зустрічі, розмови з молоддю, вони підбігли до нього, там обняли, зробили таке фото, поспілкувалися, бо це показує от те, що він дуже починає цінити в Україні, проживши довгий час у Швейцарії. Він каже, що там між людьми трансакції, а в Україні є почування, почуття і от такі добрі відносини. І те, що студенти оце йому показали, мені видається, що він буде просто на крилах летіти до Києва. Він залюбки ділиться секретами власного успіху і життєвим досвідом. Поважно у світі володіти кількома мовами, любити справу, яку робиш, удосконалюватись, а з природою не конкурувати. Сьогодні надзвичайно було приємно спілкуватися з студентами. І було одне питання. Хто винен в кризі, яка зараз є в світі? І Богдан Дмитрович, не задумуючись, сказав, то ви винні, економісти. То я сьогодні зрозумів, що нам потрібно в навчальний план побільше природничих дисциплін. Для молодих людей благодійний фонд Богдана Гаврилишина розробив проект сприяння вихованню людей нового покоління. Молодь переймає досвід передових країн, щоб застосовувати його в Україні. Обрані для цього країни Швейцарія, Швеція, Норвегія, Австрія та Німеччина, на думку благодійника, відповідають чотирьом критеріям ефективної держави: повна політична свобода, рівень економічного добробуту, соціальна справедливість та співжиття із природою.